Вітаю вас на телеканалі «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Один загиблий і троє потерпілих. У Чернівцях на Галицькому шляху сталася моторошна аварія. Не розминулися спринтер та двоповерховий туристичний автобус. За попередніми даними, саме 43-річний водій мерседеса не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з рейсовим автобусом. Чоловік загинув в кареті швидкої. Потерпілі з пасажирського автобуса поверталися з Німеччини додому до Молдови. Про подробиці жахливої ДТП дивіться далі. Це, власне, вулиця Галицький шлях, на якому трапилось ДТП. Водій спринтера, що їхав з Чернівців, виїхав на зустрічну і врізався в пасажирський автобус. Сила удару була настільки потужною, що спринтер відскочив буквально на ту сторону узбіччя. Очевидці тих подій вже назвали цю ділянку автотраси як дорогу смерті, адже тут трапляються чимало транспортних пригод зі смертельними наслідками. Близько пів на дев'яту вечора чернівчанин Іван побачив, що в його двір влетів двоповерховий автобус, знесений паркан та зачеплена труба. Каже, спочатку не зрозумів нічого, а далі з салону автобуса почали виходити люди. За словами чоловіка, територія навколо його будинку – епіцентр більшості автопригод. Ви подивіться, це з того боку вінки, от можете спостерігати, хрест там є, бо є такі місця, вони неправильно зробили, ви розумієте, це не може бути такий проїзд у населеному пункті. Тепер Іван бідкається, адже не знає, хто буде відшкодовувати нанесені йому збитки. Він це все зносив, розумієте? Він був би вже в хаті в мене, не то що. Дерева його трішки спинили, да? Ну от два дерева, дивіться, от одне дерево і от друге дерево під колесами. Відомо, що пасажирський автобус повертався до Молдови. У результаті аварії постраждали два кермувальники та стюардеса. Їхній колега Микола Чеботарь, котрий приїхав на місце події, стверджує, туристичний автобус їхав із середньою швидкістю. Ребята, посмотрите. Що тут случилось? Скажіть, пожалуйста. Вот смотрите, какая скорость у водителя. Врезаться, спринтер врезаться в автобус, вот там. У салоні автобуса перебували 53 пасажири, у тому числі і діти. Вони не постраждали, додає пан Микола. На місце події прибули рятувальники та кілька карет швидкої допомоги. Водій спринтера, який виїхав на зустрічну, помер у швидкій. Потерпілих із пасажирського автобуса госпіталізували в обласну клінічну лікарню. Медики додають, їхньому життю нічого не загрожує. Всі вони громадяни Молдови, із них двоє із переломами і одна жінка, теж перелом, але кісті, вона була амбулаторна пацієнтка, не потребувала стаціонарного лікування, наложили гіпс і вона поїхала лікуватися амбулаторно. Наразі постраждалі перебувають на стаціонарному лікуванні у відділенні ортопедії. Винних у дорожньо-транспортній пригоді поки шукають у Національній поліції. З'ясовують і те, чи були на підпитку водії обох транспортних засобів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими Садгірського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху». На даний час триває досудове розслідування. Для з'ясування всіх обставин автопригоди призначено низку експертиз. Пасажирів, що перебували у рейсовому автобусі, доправили у Молдову. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Черговий витік води тепер вже в самому центрі міста. На вулиці Шептицького зранку водопровідна вода прорвала з-під бруківки і текла вниз рікою. Жителі прилеглих будинків скаржаться на відсутність води у кранах. Комунальники усьому звинувачують зношені мережі. Детальніше розкаже моя колега. Нинішній ранок для жителів вулиці Шептицького почався без води у крані. Натомість вода з водопроводу текла дорогою. Це кадри відео, які обурені мешканці виклали до інтернету із гнівливими коментарями. Вийшов на роботу, йшов і бачу, що тут тече вода. От звідси текла. Прямо з люків я бачив з-під бруківки. Департамент позвонила, вони навіть трубку не беруть. Потоп. Аж на Сагайдачну втекло. Вже майже 45 років на цій вулиці живе пан Омелян. Розповідає, довгий час страждав від витоку гарячої води з теплотраси, яка проходить повз його подвір'я. Трубу тоді відремонтували. Нині ж тече вода холодна. А зранку вода текла по вулиці, щоб можна було купатися. Такі фонтани води з-під землі вибивало. Ого. Тому що під тиском. І воно прорвало і все. Вони зараз поміняють той кусок труби. І на цьому розмова буде кінчена. Цього року от воно прорвало тут.
навіть не поставили бурчатку, нічого. І то так, кусочками летають. Фізіотерапевтичне відділення міської поліклініки, яке розташоване на Шептицького, нині теж відключене від водопостачання. Медсестра, що працює тут, бідкається. Без води погано і медикам, і пацієнтам. Немає, зараз відключено і дуже трудно нам працювати. І хворі, руки хоча помити, і ми теж, і в туалетах. Воно трошки незручно. Про витік води на вулиці Шептицького стало відомо зранку. Нині на годиннику вже друга дня. Аварійна служба працює на місці, втім вода і далі тече рікою. Комунальники ж намагаються ліквідувати витік. Нині чекають на необхідні запчастини. Кажуть, до кінця дня з усім упораються. На даному участку пройшов прорив 200-ки чубунки, серйозний перелом. Устраняємо. Я думаю, що ввечері устранимо утечку і подадимо воду. У регулярних витоках водопровідної води, особливо у старій частині міста, спеціалісти кажуть, винні зношені мережі, які варто частіше міняти. Марина Буличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина». З початком нового тижня погода на Буковині дещо стабілізувалася, знову повернулася спека. У гонитві за засмагою чернівчани одразу заполонили парки та пляжі. Однак при тривалому перебуванні на сонці необхідно враховувати і ризики для здоров'я, кажуть лікарі. То чи шкідлива засмага та як вона впливає на родимки, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Людмила збирається на море. Нині ж загоряє біля озера. Сонячні ванни приймає регулярно. І правила перебування під палючим промінням знає. Більше того, має свої методи. Сезон відкривається, виходжу в 9 годині, пів годинки. І плечі защитним кремом, він мені зараз є в сумці, я завжди його ношу. Позагорала перший день, там 2 дні я роблю собі перерву. Потім на третій день знову виходжу, десь на годинку, але теж в ранній час. Пан Степан з дружиною приходить до парку періодично. Засмагати люблять і правил дотримуються. До 12-ї години ми ще з дружиною тут сидимо, а далі неможливо. І можна десь з 4-ї до 5-ї, до 6-ї, якщо є погода. У мене не було проблем якихось таких, щоб головне не згоріти. Однак дерматологи застерігали, застерігають і застерігатимуть. Надмірна засмага дуже небезпечна, а відтак може спричинити меланому та рак шкіри. Стимулює будь-які утворення на шкірі до розвитку і до переродження в злоякісні, на жаль. Тому люди, особливо похилого віку і дітки, мають дотримуватись певних правил поводження, особливо в такий жаркий період часу. В Україні приблизна статистика, що 95% всіх меланом, вони, на жаль, закінчуються летальним ісходом, якщо вони невчасно діагностовані. Ми ж вирішили з'ясувати, що про безпечну засмагу знають буковинці. Люблю засмагати, але теж в міру, тому що якби ти шануй своє здоров'я. Зранку 8 годин вийти, полежати 2 години, до 10-ї, до 11-ї і тоді на обід додому. Зранку до 11-ї і після обіду десь після 4-х. Ті, кому до вподоби бронзовий колір шкіри, часто йдуть до солярію. Це теж шкодить, попереджають лікарі. Так само негативно, так. Не можна зловживати, це має бути помірно. Проте працівники солярію переконують, зі спеціальними засобами навіть для родимок він не шкідливий. Стікіні, наклейки на родимки, на пігментовані ділянки шкіри. І, звичайно, можна загорати їм. Починаючи з невеликої кількості хвилин. Надмірна засмага небезпечна для всіх без винятку людей. Проте є певні групи ризику, для яких сонце особливо шкідливе. Це насамперед люди зі світлою шкірою та ті, хто має велику кількість родимок. Сонячні ж ванни у невеликих кількостях корисні, адже зменшують рівень холестерину та підвищують вміст вітаміну Д. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Із понад 70 тисяч дітей пільгової категорії цьогоріч за державні кошти оздоровлять лише половину. Нині у стаціонарних літніх таборах відпочинку на Буковині перебувають понад 3,5 тисячі дітей, повідомив під час брифінгу начальник управління молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації Богдан Вітовський. Під час канікул кілька тижнів при школах області працювали мовні табори. З дітьми займалися 26 волонтерів з різних країн. Окрім того, досі функціонують наметові табори. У них вже відпочили 320 дітей. Наразі створена комісія, яка розслідує отруєння учасників самоорганізованого табору на Хотинщині. –
Окрім буковинських дітей, на Буковині відпочивають діти з тимчасово окупованих територій. Було звернення з Луганської області, Луганської адміністрації, і ці діти відпочивали на безоплатній основі. Тільки переїзд з Луганської області до табору і назад були за кошти відряджаючої організації. Є попередня домовленість в тому, що з Луганської області ще на відпочинок, на повний відпочинок на 21 день, ще приїде 15 дітей. 7 із них буде відпочивати в таборі Вербеченька. На це є офіційні підтвердження керівників цих таборів. І 8 дітей в Дністрі плюс. Вступникам, які не можуть через розбіжності персональних даних в системі зареєструвати електронний кабінет, дозволили подавати паперові заяви. Відповідний лист Міністерство освіти і науки розіслало керівникам усіх вищих навчальних закладів України. З 15 липня абітурієнти можуть подати заяву та документи в паперовій формі, якщо в присутності представника приймальної комісії ВНЗ буде перевірена неможливість створення електронного кабінету. За результатами робочого дня приймальна комісія вишу має надсилати до державного підприємства «Інфоресурс» таблицю встановленого зразка з даними вступників. Рішення було ухвалено насамперед для того, щоб заяви встигли подати ті вступники, які вже зараз мають проходити творчі конкурси. Адже через запровадження нового програмного забезпечення з посиленими вимогами до ідентифікації вступників наразі трапляються окремі випадки відмови в реєстрації електронних кабінетів, пов'язані з розбіжностями в реєстраційних даних. Можливість подання паперових заяв поширюється лише на тих вступників, які через певні розбіжності в системі не можуть зареєструвати електронні кабінети. Якщо ж кабінет уже успішно створено, але є проблеми з подачею заяв, необхідно звернутися до сервісу підтримки з питань реєстрації. У Чернівецькій області співробітники прикордонної служби виявили підпільний цех з виробництва контрафактних підакцизних товарів. У результаті проведених заходів правоохоронці виявили місця та затримали фігурантів, котрі, ймовірно, причетні до виробництва контрафактних підакцизних товарів. У ході операції у рамках кримінального провадження слідчого відділу під процесуальним керівництвом прокуратури Львівської області було виявлено 280 пляшок контрафактної горілчаної продукції, 210 літрів спирту та 125 пакунків голографічних захисних елементів загальною кількістю понад 3 мільйона. 25 ящиків цигарок молдавського виробництва, невикористаний тютюн, пусті пачки цигарок інших марок, витратний матеріал. Про це повідомляє прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ще одна смерть під час пожежі, цього разу в Путильському районі. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем власника під час паління. Чоловік запалив цигарку та, ймовірно, заснув. Недопалок впав на підлогу і почав тліти. Згодом полум'я у будинку помітили сусіди та викликали на місце події рятувальників. Під час ліквідації у житловій кімнаті пожежники виявили без ознак життя тіло чоловіка 1946 року народження. З початку року на пожежах, що трапилися в Чернівецькій області, загинуло вже 26 людей. Про це повідомляє прес-служба УДСНС України Чернівецькій області. Село Ломачинці на Сокирянщині у двадцятці неймовірних сіл України. 16 липня стартував фінал всеукраїнського конкурсу, який і визначить переможця серед сіл конкурсантів. На сайті agroportal.ua проходитиме онлайн-голосування, паралельно з яким українські села оцінюватиме експертна рада. Про унікальність ломачинців нам телефоном розповів ініціатор і виконавець проекту, член Національної спілки журналістів України, подільський художник В'ячеслав Полятинчук. Село дуже гарне, це північна Бессарабія, там, ну, відчувається там такі, ну, села відносно порівняні там з тим, з нашим іншим Поділлям, взяти на Двіниччина, то воно взагалі села там бідні. А тут нормально, тут люди такі, ну, хазяйновиті, в них сади, в них там господарство, скрізь душать вини, якісь бринзи роблять. І по-перше, що мене ще вразило, їдеш через село Ломачинці Велике, така дорога рівненька. Ну, і я написав, сів написав про Ломачинці. Написав спочатку багато, почав з інтернету, з історичної довідки. Потім багато людей там знаю, з людьми, з тими, які раніше там в сільській раді працювали. Понабрав багато матеріалу, написав, я зрозумів, що дуже багато написав. Потім почав його якось менше формувати і відправив. І потім за місяць мені приходить з агропорталу, є дуже приємна новина, хочу вам повідомити, що ваш проект про село Ломачинці було надіслано більше 300 проєктів.
там експертна комісія, здається, 27 чоловік відібрало на розгляд 63 проекти, і ломачинці попали в двадцятку півфіналістів. І зразу, і я поки відкрив таблицю, бачу четверте місце. Обійшло село Моренці, значить, від Петра Шевченка, Великі Сорочинці, обійшло Петраківку, де Петраківський розпис. І до спортивних тем. 150 спортсменів-шахістів приїхали до Чернівців на шахово-шашковий фестиваль. Змагання проводять спільно владники та громадські організації, аби привернути увагу до розвитку шахів та зацікавити ними молодь. Сашко приїхав на змагання із Кам'янця-Подільського. Його захоплення переросло у щось більше, коли батьки відвели до шахового гуртка. Відтоді постійно бере участь у різних змаганнях і навіть став чемпіоном України серед дітей до 8 років. Це така гра, що ну, в неї дуже довго грати, що на неї ну, да, потрачає 6 годин. Я їздив на чемпіонат світу Греції, то там ми грали з індусом через 13 ходів. Нас ми думали вже 6 годин. Олексій почав займатися шахами з 5 років. Вміння грати, як сам каже, успадкував від дідуся. Згодом почав віддавати захопленню увесь свій вільний час. Навіть брав уроки у професійних тренерів. Це й дало свої плоди. Хлопець неодноразово ставав призером всеукраїнських та міжнародних турнірів. Олексій зазначає, захоплення допомагає йому розвиватися. Воно допомагає навіть упорядковувати свій день по-кращому. Це так своєрідний менеджмент, наприклад, тайм-менеджмент. Я розраховую там не на один крок, на 2-3. Деколи потрібно розрахувати там партію варіант на 8-9 ходів. Тому це допомагає мені бути більш сконцентрованим і взагалі по житті. Катерина на змагання приїхала з Києва. Грає у шахи вже 20 років, є чемпіонкою України. Також здобула звання гросмейстера і тепер вже тренує дітей. Як досвідчений гравець знає, що головне у шахах. Концентрація та велика любов до шахів. Якщо є любов до шахів, то ти можеш грати, можеш концентруватися, а можеш багато часу віддавати і цьому заняттю. Змагання складається із кількох турнірів. А з класичних шахів для дорослих, Б з класичних шахів для молоді, С з блискавичних шахів та турнір Д з шашок. Також у програмі фестивалю майстер-класи та сеанс одночасної гри для усіх бажаючих. Переможців визначатимуть за кількістю набраних очок. До того ж, з 1 липня набули чинності нові правила гри. Карається гра двома руками, це рахується як неможливий хід, а два неможливі ходи в класиці – це поразка, в блискавичній, в швидкій грі – це взагалі з першого ходу поразка. І якщо перемкнув годинник, а не зробивши хід, то це теж є неможливий хід, зараховується. Перший приз – 4 тисячі гривень, і в турнірі А отримали 17 чоловік призи, в турнірі Б, де буде турнір проходити до 14 років, там отримують 15 призів. Фестиваль триватиме до 23 липня у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на факультеті іноземних мов. Тож охочі можуть зареєструватися та долучитися до гри. Альвіна Абрамчук, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я ж з вами прощаюсь, бажаю ставити перед собою високі цілі і досягати їх. Зустрінемось в ефірі.